На засіданні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради прийняли декілька важливих рішень для місцевої громади. Зокрема, це стосується внесення змін до маршруту загального користування номер 102 та 103. Внести зміни постійного характеру до міського автобусного маршруту загального користування номер 103, а саме продовжити даний маршрут без зміни кінцевих зупинок. Та визначити на прямо руку від автобусної зупинки пошта по вулицям в прямому та зворотному напрямі від Першоправної, вулиця Франко, вулиця Перемоги, вулиця Бугаска, вулиця Сонячна, вулиця Тітішка, вулиця Бугаска і назад. Тобто по маршруту 102 ми також продовжимо цей маршрут без змінення кінцевих остановок через порт по вулицям Победи, Бугаска, Сонячна, Тітішина і назад. Раніше ці маршрути обслуговували водії КП «Автотранссервіс». Як повідомив заступник мера, наразі міська рада розриває договори з цим підприємством та тимчасово призначає нового старого перевізника. Розірвати з комунальним підприємством «Автотранссервіс» договір про організацію перевозки на маршрути 102, 103 і 104. И призначить тимчасового перевізника ТОП АТП 15-7 для організації перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах номер 102 і 103 терміном на срок не більш як 3 місяці до проведення конкурсу та вкласти з ним договірчість. Тимчасовим перевізником на маршруті загального користування номер 104 залишається КП «Автотранссервіс». Але рух за цим напрямком будуть ще коригувати, повідомили на виконкомі. Крім того, затвердили новий тариф за проїзд. В середні місяці до виконавчого комітету надійшли клопотання публічного акціонерного товариства «Сівертранс» та комунального підприємства «Автотранссервіс» з проханням внести зміни, збільшити тарифи. Надають відповідні розрахунки, інформацію стосовно обґрунтування економічного розрахунку та зазначають необхідність внесення змін в існуючий тариф і збільшити його до 5 гривень. Посилаючись на те, що змінилась мінімальна заробітна плата, змінилась вартість палива. Отож, з 3 жовтня вартість проїзду у громадському транспорті Акерману буде складати 5 гривень. Для школярів та студентів – 3 гривні у навчальні дні з 1 вересня по 31 травня. Не забули і про пільгову категорію населення. Пільгові категорії громадян перевозяться безоплатно. А кто отвечает вот за льготный контингент? Вот сегодня я буквально ехал, сегодня и меня закрыли ворота, двери, не пускали, плати 3 гривны. Я показываю удостоверение инвалида войны, они говорят, мне твое удостоверение до одного места. Как это делать? Как? И проходит инструктаж, все там руководители. Это человеческий фактор. Надо было записать номер автобуса. Я записал. 11:30. Вот разберутся с... И это уже было неодноразово. Вот такие выходы не только у меня, и у других военных, и пенсионеры, и инвалиды войны. Водители просто ведут себя нагло. Щодо компенсації за проїзд пільгової категорії населення від міської ради для АТП 15-107 мова поки не йшла. Чи не стануть знову пенсіонери та ті, кому передбачено законом безоплатний проїзд у громадському транспорті, заручниками ситуації, покаже час. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.